У тебя в семье ребенок не ходит в школу. У меня совсем другие ценности и другие цели. Выховання без правил и норм. Ты можешь понять, мама, это. Если я буду в бешенстве. Реально, я офигела. Проти зразкової. Мы принесли подарки. Мы поїмо, а потім подарки. Дисципліни. В моїй сім'ї у всіх є графіки. Вони їсть в спешці, думають побыстрее сюди збіжати. Мені кажеться, що ти кіборг. Одразу дві суперматуси. Як ви вважаєте, це нормально? І несподіваний фінал. Оце її проблема. Хто стане найкращою сьогодні у 18:15?